900 авіабомб лише впродовж тижня застосували російські окупанти проти України. Про це заявив президент Зеленський. За його словами, окрім кабів, Росія атакувала за допомогою 40 ракет та аж чотирьох сотень ударних дронів різних типів: українські міста, села українські посадки, українські дороги, українські навчальні заклади, українські. Здається, і лікарні цього тижня були чого тільки не було. Давайте послухаємо пряму мову. Жоден народ не має проходити такі випробування наодинці. У партнерів є можливість надати необхідну кількість та якість систем ППО, ухвалити рішення для достатньої нашої далекобійності, забезпечити вчасне постачання оборонної допомоги нашим воїнам. Треба не втратити час. Треба дати необхідний сигнал рішучості максимально працюємо, щоб здобути для України можливість повноцінно відповідати на російський терор. Скільки от е, така ситуація вже триває, хто пам'ятає, коли е, почалася навала кабів? Мені здається, вже чи не рік тому зі страшною е, інтенсивністю, і е, яка дедалі збільшується, росіяни почали атакувати українські, в тому числі і міста, де проживають виключно цивільні люди на цивільних об'єктах, таких як, наприклад, житлові будинки, і, от, власне, поки що від партнерів. Так звана допомога а насправді їхня частина виконання Будапештського меморандуму е, іде дуже і дуже повільно. Як ми можемо все це змінити? Світ має вжити термінових і негайних дій через чергову масову страту українських і військовополонених російськими окупантами. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він звернувся до міжнародної спільноти через систематичне жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими, зокрема. Через те, що сталося напередодні в Курській області, де росіяни розстріляли беззбройних українських військових. Давайте, власне, послухаємо, що сказав міністр. Жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими є абсолютним варварством, грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни. Страти стають частішими. 95% військовополонених піддаються тортурам, за даними ООН, позбавлені елементарних потреб і доступу. За словами Сибіги, міжнародна спільнота має вжити негайних заходів, видати ордери міжнародного кримінального суду на арешт російських КАТІВ і мучителів. А також посилити санкційний. Тиск ми маємо вимагати доступу міжнародних спостерігачів і медиків до місць утримання під вартою сприяти звільненню військовополонених і всіх незаконно утримуваних осіб, сказав міністр у своєму зверненні. Ну, от власне офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження щодо імовірного розстрілу дев'яти українських військовополонених на Курщині. Про це заявив очільник генпрокуратури Андрій Костін. Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та міжнародним порушенням е та е міжнародним злочином. Власне розпочато розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Робимо все, аби ідентифікувати і покарати всіх винуватців. Цих злочинів, які країна-агресор чинить проти України та українців. Зараз ви бачили на своїх екранах ті, е, ту ділянку фронту на Курщині, де і стався цей е, теракт, цей військовий, е, пропрошую, воєнний е, злочин з боку росіян. Я нагадаю, що за інформацією. Української моніторингової групи Deep State, Росіяни розстріляли дев'ятьох українських а, військових, які здалися в полону Курській області. Через це спершу омбудсмен Лубінець відправив листи до ООН та міжнародного комітету Червоного Хреста. Ну звісно, омбудсмен Лубінець. Мав це зробити згідно зі своїми посадовими обов'язками, але знаєте, кожного разу читати ці новини стає дедалі більш сумно. Я маю на увазі те, що коять росіяни, це очевидно і однозначно. Але навіть сама історія про те, що Україна вкотре звертається до ООН і міжнародного Червоного Хреста, ну це ж як горохом об стіну. Розумієте, потрібно продовжувати це робити, потрібно продовжувати підігравати міжнародній спільноті і ну десь навіть отак от дипломати. Дипломатично, на жаль, вимушені принижуватись. А перед цими оонівцями і перед цим міжнародним комітетом Червоного Хреста, які подекуди ну дійсно стоять поруч, про це в другій частині нашого ефіру сьогодні поговоримо. Я не маю на увазі, що в цій війні ООНівці стоять поруч із росіянами, але, наприклад, Червоний Хрест російський точно стоїть поруч і допомагає росіянам катувати українських військовополонених і не тільки військовополонених, судячи з усього, і цивільних, також ну от власне, як е, сталося. Як стався теракт, як стався воєнний злочин росіян на Курщині? Відомо, що окупанти 10 жовтня в районі населеного пункту Зелений шлях зустріли українських захисників і захисниць. В їхньому тилу хлопці виходили на позиції, думаючи, що вони у відносному тилу були змушені відстрілюватись, але кількість бойкомплекту була обмежена і вони були вимушені здатися у полон. Загалом пишуть діпстейт. Ситуація на Курщині не така радісна. Сил оборони проводять стабілізаційні заходи, але відновити втрачене вкрай важко. Ми обговорили дану ситуацію. Пише Deep State, із іншими офіцерами та командирами на різних ділянках. Ну і екіпажем безпілотників Варто серйозніше ставитися до можливості прориву ворога на їхні позиції, а також не нехтувати безпекою, що а, натякає на те, що судячи з усього, йдеться про екіпаж саме безпілотників, можливо, FPV-дронів, які хлопців, які думали, що вони знаходяться у відносному тилу в сотнях метрів від позиції окупантів або навіть у кілометрах, але ж ні, там біля зеленого шляху, на жаль, окупанти опинилися е, якимось чином ближче до позицій українських військових. Ну і так, як я вже казав, на це відреагував і е, уповноважений справ людини Лобінець, і генеральний прокурор, і міністр закордонних справ це дійсно страшні і грубі порушення, і при цьому це. Інструмент впливу російських окупантів, російських е, спецслужбістів на е, українське суспільство в цілому це сигнал українцям, що ви не повинні е, мобілізуватися. Вони повинні йти на фронт, е, стверджують росіяни в такий спосіб, тому що вас там обов'язково розстріляють. Вас там, нібито кине е, ваше командування. А ми, росіяни, будемо безжально всіх розстрілювати. Вони дійсно можуть безжально всіх розстрілювати, але звісно. Ну, що командування е вас не кине, нас не кине. Ну, з дуже високою ймовірністю. Цей інцидент пов'язаний із тим, що була проведена недостатньо якісна розвідка. При цьому оцінювати ці студії і стверджувати, що це саме так, я точно не буду. Бо хто я такий, щоб оцінювати дії української розвідки, навіть або навіть тим паче в контексті окремих підрозділів, так окремих екіпажів в будь-якому разі, в усьому винні росіяни напали на Україну росіяни. В, власне, в тил українських військових зайшли росіяни, розстріляли українських військових саме росіяни. Потрібно їх знищувати. Давайте, колеги, покажемо збір, нагадаємо про збір на Головне управління розвідки. Прекрасне! З'єднання чи то пак підрозділ. Ну так ми е, говоримо про кракен, тут саме саме підрозділом це і називається. От і я закликаю вас якнайшвидше задонатити на міні-екскаватор для кракена. Це те, що потрібно на лінії фронту. Просто зараз, де діє кракен, я не знаю і знати не хочу, і вам не раджу. Ну і тим паче, росіянам не раджу знати, де діє кракен, бо вони тихо прийдуть. Дуже тихо підуть, і росіяни навіть не встигнуть зрозуміти, е, хто проти них стояв і чому вони вже на концерті Кобзона. Давайте зробимо так, щоб вони вирушали на концерт Кобзона якнайшвидше. Вони намагаються тиснути дуже брудними методами, в тому числі і через розстріли, в тому числі і через залякування, в тому числі і через теракти проти цивільних. Але ну факт залишається фактом: не існує більш боєздатної сили, не існує більш міцної. Сили у світі ніж сили оборони України, в тому числі до яких і входить головне управління розвідки, наостанок ну, цього новинного блоку.